Михайло Цимбалюк, фракція «Батьківщина». З нами зараз на зв'язку з Києва Юрій Турянський, який знаходиться у нашій львівській студії, казав, що українська влада, в тому числі і парламентарі, мають починати якомога швидше діяти, аби, ну, якщо ми зараз замовчимо цю проблему з Ситником, то шанси НАБУ випливсти і далі мати авторитет в українському суспільстві будуть все меншими. Що має робити Верховна Рада? Що ви збираєтеся робити в цій ситуації? Чи маєте вже якісь готові шляхи вирішення ситуації, коли Конституційний суд визнає рішення про призначення Ситника на голову НАБУ неправомірним, тим не менше Ситник продовжує працювати, тому що звільняти його Конституційний суд не наказував? Доброго вечора, студія, всім тим, хто нас дивиться і чує, і бажаю всім здоров'я. Сьогодні у Верховній Раді розглядався ще один законопроект про створення ще одного правоохоронного органу. Це Державне бюро економічного розслідування. Скоротко його по-різному називали, фінансових розслідувань, а зараз бюро економічних розслідувань. Значить, було три законопроекти. По суті, це схожі функції з НАБУ можуть бути, правильно? Там же ж, але вони об'єднують ті повноваження, які правоохоронні органи мали право розслідувати злочини економічної спрямованості. Дуже дивно, але і залишаються ці повноваження в Національної поліції, не ліквідована ще фіскальної служби податкова міліція, і Служба безпеки також залишає за собою це право. І призначення керівника знову хотіли покласти за президентом, хоча це не конституційні його обов'язки. Коли побачили рішення Конституційного суду щодо НАБУ, вже сьогодні з'явився проєкт, де буде призначати Кабінет міністрів. Я хочу всіх розчарувати. Дуже прикро, що НАБУ і САП не встигло з об'єктивних, можливо, причин показати суспільству серйозний результат своєї роботи, але сьогодні йде узурпація влади в одних руках. Тут казали про Кабінет міністрів, про Верховну Раду, змушений всіх розчарувати. Всі рішення політичні, економічні, щодо роботи Верховної Ради і розгляду законопроєктів приймається в кабінеті на одній вулиці, яка називається Банкова, тобто в офісі президента України. І це сьогодні сумна реальність і виклик всьому суспільству. Чому? Тому що йде узурпація влади в одних руках, всі без виключення правоохоронні органи, їх керівники сьогодні ходять на звіт і доповідають про ті резонансні злочини. Навіть ми по Лєросу бачимо, тільки він зробив заяву з трибуни Верховної Ради. Тут же вечором відносно нього порушені два кримінальних провадження. Одне за несплату нібито податків, друге кримінальне провадження за самовільну надбудову Масандри. Тобто, як і раніше, сьогодні керівник держави управляє всіма правоохоронними органами. І надіятись на те, що змінять Ситника. Якщо змінять Ситника, то президент призначить сам одноосібно або своєю монобільшістю того керівника, який буде лояльний до теперішньої влади. І це проблема і попередньої більшості, і сьогоднішньої більшості. Зараз є ще інші виклики і ризики, коли ми бачимо, що всі антикорупційні органи, як кажуть, підпорядковані президенту. А президент діє не за законом, а за своїми правилами. Ми бачили, як він навіть відповів журналістам, які питали про Лєроса, а що ж відносно нього, він каже, він бандит і корупціонер. Якщо він корупціонер, то президент мав би звертатися до правоохоронних органів і вимагати незалежного розслідування. Пане Михайло, ще одне коротке уточнення. Ви говорите про те, що це зводиться на верхівку до президента Зеленського, але ну, мені не до кінця зрозуміло, чому це може бути вигідно саме особисто Зеленському. Це йому важливо зараз змістити Ситника? Чи, можливо, це оточення впливає, є групи впливу? Тому що, ну, чи є особистий інтерес саме президента Зеленського? Чи є групи впливу, які про це, ну, таким чином його підштовхують або
ну, його руками намагаються змістити Ситника? Ну, сьогодні люди, які усвідомлені в ситуації навколо глави держави, кажуть, що не останню роль відіграє керівник Офісу президента пан Єрмак, який погоджує призначення на митницю, на фіскальну службу, в тому числі в правоохоронні органи. Якимось чином ще зараз балансує міністр внутрішніх справ пан Аваков, але настільки він збалансує і в який бік, покаже час. Сьогодні ми також бачимо, що в цій структурі працює і Міністерство внутрішніх справ. Яким чином він зацікавлений? Ну, звичайно, щоб зводити рахунки з своїми опонентами, щоб зводити рахунки з тими, які є всередині монобільшості. Слава Богу, певна частина депутатів є там всередині, які здатні мислити, аналізувати і усвідомлювати про неповоротність чи безповоротність покарання за те, що вони сьогодні творять або роблять незаконно. Через те ми після глибокої економічної кризи, яка вже насувається, після кризи, яка відбувається з пандемією, наша очікує політична криза. І тут дуже важливо, щоб продемократичні проєвропейські сили в парламенті об'єднали свої зусилля, щоб тим, які сьогодні хочуть управляти, в тому числі і правоохоронними органами. Це насамперед в силах зробити президенту. Чому не дати реваншу? Тому що він є сьогодні одноосібний керівник Офісу, як глава держави. Він сьогодні є керівник монобільшості. І якщо ж казати щось про уряд, ну вибачте мені, кожен міністр або кандидат на міністра, в тому числі прем'єр теперішній Шмигаль, проходять кабінет Офісу президента, керівника Офісу президента і самого глави держави. Він має унікальну можливість і одночасно ризики вперше в новітній історії України керувати. Яким чином він керує? Поки що ми бачимо одні провали і насуваються ризики.